Tak. Z odsłuchem to szok. Znów ranok. Ranok teplý, byl dojšť. No, já už pravda dávno vstala. Дуже важкий перехід на цих 7 годин. Моїм подругам знайомим, які питаються мене, чим ти стільки тут займаєшся? Ти ж не маєш роботи. Чим займаєшся? Просто живу. Просто живу. Вільний час весь проводжу або на узбережжі, або гуляючи містом. Місто, ви переконались, дуже гарне. Ось іноді готую, конкурую з шефом. Які страви я готувала. Ну, одна із улюблених страв. Це щавелевий борщ, щавель з собою. Червоний борщ цього разу не готувала, готувала минулі рази. Крученики були, голубці були, пельмені і вареники я роблю дуже багато. Вони лишаються в морозильній камері, щоб потім дітки мали що їсти, коли не встигають з роботи прийти щось приготувати. Хоча, ну, це таке екзотика. Ось. І вчора була страва, яка в шефа вийшла на перше місце. Чебуреки. Вони не такі, як уліночки. Але майже такі вийшли завдяки тому, що тут дуже хороше борошно, ідеальне. От можна сказати, це в мене був експромт, і вперше в житті в мене получилися такі чебуреки. Їх було більше 20. Я прикидувала, на що я стільки їх наробила. Ну, якби це було вдома, то мої хлопці б змили їх там по два заходи. Ну, плюс я, а ці ж мало їдять. Але вони були такі смачні, а діти цілий день не їли. І з тих 20 чи 21 чебурека, треба мені порахувати, лишилось 5. Ось так що. Чебуреки не українська страва, татарська, але лише набагато смачніша, ніж вони люблять їсти мексиканські такоси. Чи ще якась там заморочка. Отак. Занялася маленькою такою цікавинкою і получилось.